Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ми всі з вами живемо у війну, і в таких умовах потрібно знати, як надавати першу психологічну допомогу. І взагалі зараз розберемося, як же бути далі, і наскільки зараз наш психологічний стан може працювати у такому режимі. І допоможе нам розібратися з цією ситуацією докторка філософії, практична психологиня Світлана Сухомлин. Дуже раді вас бачити в нашій студії, пані Світлано. Доброго дня. Насправді, дуже багато людей зараз опікуються своїм психологічним станом, і ми всі розуміємо, що ось ця тривога, таке збудження нервове, воно може призвести до негативних наслідків. Отож, як бути і як зараз характеризується стан кожної української родини, кожної людини, яка перебуває в таких умовах? Ви знаєте, я хочу сказати, що опіклування, да, мабуть, зараз не до піклування. Кожна родина зараз турбована станом внутрішнього такого переживання за всю країну, за кожну людину, за тих, хто там, за тих, хто тут, чим допомогти. Мені здається, що зараз навіть ніхто про себе не думає, не піклується. Зараз кожна українська людина, душа, навіть яка не знаходиться тут з нами сьогодні, а десь там, вона хоче допомогти тим, чим хто може. І це дуже важливо, що люди, знаєте, так згуртувалися, як ніколи, взялись такі сили, і сьогодні я про себе думати не буду, тому що я мушу думати про того, кому я допомогти можу. Оце, мабуть, основна така сьогодні стратегія кожної людини, це те, що я бачу зараз. Від малого до старого наразі кожен хоче допомогти, хто чи може. Наприклад, коли у нас є гості міста, да, так названі переселенці, мені це не дуже подобається, да, переселенці – це таке вимушене якесь становище людей, яким незручно від цього, їм дуже погано, що вони в чому вийшли, в чому стояли, в тому прийшли. Наприклад, там жінки з малюками, в чому вдягнені, без документів, голі, босі. То, мабуть, краще сказати, що це гості нашого міста. Міста, да, яких треба розташувати, їх треба нагодувати, їх треба якось одягти, допомогти якимись медикаментами. І нема ніякої, знаєте, такої рівнодушної душі, яка б це не допомогла. Так, і так, це дуже вся, важливо. Вся Україна зараз над цим працює. Ну, зараз да, ми просто не можемо бути острим, звичайно. Пані Світлано, а от той стан, в якому ми опинилися, от наскільки це може ще довго, як довго тривати? Коли він може перейти в інший? І взагалі, як психологи характеризують такі? У кожної людини є свій запас російської мови, це буде слово стресоустойчивості, да? Стресостійкості, я не знаю, як це правильно вимовити українською мовою, щоб грамотно зовсім було. Да? Ну, всі зараз розуміють, про що я кажу. Кожна людина витримує різне навантаження. У кого високий рівень цієї стресостійкості, да? Тому людина довго може знаходитися в цьому стані. А кого він низький, люди не видержують, не витримують, і вони мусять від'їжджати, тому що в них починаються панічні атаки, тому що у дітей панічні атаки, в них починаються істерики, зриви. Це доходить до таких сильних депресій, коли діти переходять в анорексію, в безсоння, і це страшне. І ви знаєте, не можна осуджувати тих людей, які поїхали, тих матерів, тих дітей, які перестали їсти, спати, які по ночам почали кидатись, які почали по ночам опісюватись. Це нормально, коли мати турбується про свою дитину, забирає і вивозить. І це нормально, тому що діти – це наші майбутні. А якісь діти, вони спокійно реагують, да? Батьки спокійно реагують. Тоді вони залишаються на місці і стараються чимось допомогти своєму ближньому, хто чим може. Да? Я дуже рада, що на початку війни багато жінок від'їхало, да, стоматологи, там, гінекологи, манікюри і всі такі жінки, які досить важливі для нашого суспільства, да, вони з переліку всі поїхали, посиділи там пару місяців, зрозуміли, що вони можуть витримати психологічний, емоційний стан, що тут вони будуть більш корисніші, ніж вони там також переживають за своїх чоловіків, за своїх дітей, за свої родини, за своїх батьків. Вони повернулися і взялися за свою роботу. І це стало так важливо, коли всі
повернулися на свої місця, і кожен почав виконувати свою справу, так? Пані Славо, пригощайтесь чаєм. Так, це справді, дякую. Зараз ми бачимо ось ту велику таку картину нашої єдиної родину, України. Родину, знаєте, так? От мені здається, що зараз це якась родина, якийсь такий вулик, да, коли кожна бджілка взяла за свою справу, і навіть не свою, і кожна людина відкрила в себе якісь такі додаткові здібності, чим вона може бути, коли... На початку війни, да, всі пам'ятають, коли там цигани привозили бутилки пусті для того, щоб робити там горючі всякі мазути, коли кожна сім'я виносила всяке лахміття з свого дому для того, щоб когось одягти, когось нагодувати. І я хочу сказати, що у мене дуже багато знайомих, які і зараз, і по сьогоднішній день, коли вони кажуть, слухай, я вже, мабуть, все віддала, ну я, якщо треба, я і себе зніму, віддам, тому що цій людині важливіше, ніж мені. Да, якщо треба мій кусок хліба так, комусь так. віддати, я його віддам. І це дуже важливо, і тому люди про себе мало турбуються. Пані Славно, от така турбота зараз про інших, ну так, про ближніх, це взагалі, мені здається, що в нашій нації завжди так було, тому що українці культура. Дуже добрі, щирі. Культура така наша, так, така ми відкрита. Ми можемо відкрито допомогти, ми можемо обійняти, ми можемо обігріти. Якийсь час, можливо, це трошки так призупинилося, тому що всі були зайняті зароблянням грошей, отримуванням своєї роботи, там, чи хтось вчився. І цінності були трохи, інші, трохи, знаєте? Трохи інакше ставилися до один до одного і взагалі до життя, так? Але все одно ми знаємо, наскільки волонтерський рух був серйозним і у нашому місті, скільки було багато різних організацій і багато переселенців ми прийняли наше місто. Чого був він і зараз і є. І зараз, звичайно. Ні, все я, все ж, триває, говоримо, нічого, звичайно, нічого не звичайно. Зупиняється. Ні, просто ні, зараз не каже, що зупиняється потік людей зменшився, тому що основна маса вже, скажімо так, від'їхала, яка могла, який потрібно було, який дуже необхідна була допомога, і вони поїхали, а зараз все рівно люди є. Я взагалі, коли говорю про війну, я маю на увазі ще 2014 рік, тобто це насправді не можна роз'єднувати, так, ми воюємо вже багато років, і час повномасштабного вторгнення, ми розуміємо, що тут зараз якраз зібралися вже акумульовані сили, і ми зараз маємо про що говорити, і якщо є результати, то це якраз зусилля усіх нас. Я ще хочу сказати, що от ви задали таке запитання про те, як допомогти там собі, да, про те, що ми не думаємо про себе зараз, про рівень нашого стану, стресу, що ми його не оцінюємо, а тоді ми починаємо помічати, що у нас сипеться волосся, що у нас трусяться руки, що у нас дергається око, да, що ми перестали спати вночі, начебто ми такі, знаєте, сильні, сміливі, ми все витримаємо, але на фізичному рівні організм він не витримує такого надто сильного стресу, тому що ми давно знаходимося в стресі, уже декілька років, мабуть, четвертий рік, якщо бути точнішими, бо перші 3 роки в нас був карантин, ми всі сиділи вдома, ми всі переживали, десь хтось помирав, хтось хворів, і ми знаходились тоді вже в такому довгому стресі, і ми очікували, знаєте, такого ковтка свіжого повітря, що зараз це все закінчиться, ми видихнемо, і ми заживемо знову, як ми жили. І коли нам треба було видихнути, то ми вдихнули. І вдихнули так, що нам здалося, що карантин – це був просто якийсь... Верніть нам карантин. Да. Ну, нічого ну, кажуть, ми не так, повернемо. З кожним роком все гірше і гірше якось, так? Да. А насправді треба бути готовим до всього, мабуть. Ну, треба бути готовим, але не покидати надію на краще, тому що, а як тоді, наче, це ж можна просто з глузду з'їхати. І я хочу сказати, що коли таке трапилось, і всі так вдихнули, то ми не піклуємося про себе. Ми думаємо, що і ще трошки, зараз, і це все... Воно не закінчується, ці всі сирени. Ви знаєте, коли мене питають, чи можна до цього звикнути? Я не можу до цього звикнути. Я не можу звикнути до цієї війни. Ну, адаптуватися ж ми можемо, так? Адаптуватися – це інше, розумієте? Адаптація – це коли ми перевзуваємося і йдемо після своєї роботи, робимо ту роботу, яка, я називаю, добрі справи. Да? Після своєї роботи, соціально коли... необхідно. Соціально необхідно, да? Коли я йду в магазин, покупую памперси, везу тим дітям, там десь купую продукти, везу в інше місце. І я не думаю про себе, про свій відпочинок, але організм, він виснажується. І, на жаль, тоді це виходить на фізичному рівні в різні питання, такі як панічні атаки, як безсоння, як якісь такі серйозні нервові зриви.
І того, щоб цього не було, треба вчасно піклуватись, яким станом. Я хочу запропонувати, обов'язково звертайте увагу на свій сон. Старайтесь лягати в 9 годин вечора, максимально в 10. Менше новин. Я не кажу, що не треба бути в курсі, да, того, що є. Але, будь ласка, читайте менше всяких соціальних мереж, де пишуть все підряд. Тому що не завжди те, що все пишуть, воно є реальністю. А більше свого часу старайтесь розподіляти так, щоб ви могли бути максимально ефективні для себе, для своєї родини, для когось близького. Потім, ще дуже гарно зараз попити магний B6 антистрес. Да, я зараз не рекламую фармацію, а я хочу сказати, що, будь ласка, ви маєте на увазі просто підтримайте, розрядку, так? Невеличку ні, розрядку, це навіть не розрядка, знаєте, це підтримка своєї нервової системи, свого організму. Потім на ніч треба попити якісь такі травки, знаєте, бувають заспокійливі. М'ята, меліса. Якщо м'ята з мелісою вже не допомагає, то є такі там седовід, седосин, все, що на сида. Да? Це все на травках. Не які-небудь такі, знаєте, сильні препарати медичні, коли вже доходить організм до того, що людина приходить уже до психіатра і сідає на дуже сильні такі інтенсивні препарати, які потім нарушують і психіку, і звикання визивають. Ну, щоб цього не було, не тягніть, не чекайте того, коли щось трапиться або зламається у вашому організмі. Почніть просто зараз. Да? Давайте навіть дітям той магний B6, давайте якісь вітаміни, давайте якусь там, я не знаю, валер'янку, що-небудь, щоб дитина, вона якось трішки розслаблялась. Допоможіть своєму організмові. Обов'язково звертайте увагу на прогулянки. Важливо кожного дня проходити пішком хоча б 2-3 кілометри. Вибирайте час, можливо, ввечері, коли немає сирен, або вранці, коли цього нема, коли таке затишшя. Обов'язково, поки гарна погода, будь ласка, виходьте, беріть своїх дітей, ідіть в парк. Немає у вас парку, пройдіть кругом свого кварталу, пройдіть круг, пройдіть два. Та просто вулицею можна вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям і вже стане трошки легше. Обов'язково. Фізичні навантаження, обов'язково. Це ж ну, прям навіть, може, і не фізичні навантаження, ну, прогулянка, коли ви переключаєте свою увагу на людей, на повітря, на природу, на погоду. І це перед сном обов'язково дуже гарно, тому що у вас провітрюється мозок, легені, насичується кислородом і сон стає кращим. От такі, знаєте, мінімальні якісь правильні речі, але вони складаються з вашого раціону дня, режиму, і цим самим ви можете підтримати свій організм. Ну, коли ви бачите, що у вас починаються якісь панічні атаки, що щось пішло не так, не затягуйте, будь ласка, звертайтесь до психологів, звертайтесь до психотерапевтів. Воно само нікуди не дінеться. Знаєте, це як вагітність. Воно не, ну, воно народиться, да, дитя. Пані Світлано, знаєте, я от багато чула про вашу діяльність і у вас на сторінках є розписано, скільки часу ви витрачаєте для того, щоб попрацювати з дітками, з дорослими, з людьми, які переїхали, які повернулись назад. Тобто у вас величезний спектр роботи. І серед того всього, скажіть, от що вас насторожило найбільше? На що потрібно зараз звертати увагу? Це вже останнє буде питання, тому що час підходить до завершення. А ви знаєте, я не можу сказати, що мене щось насторожило. Просто я знаю добре таймінг, я ним добре користуюся. Я така людина дуже зібрана, і тому зараз моє життя розписане по хвилинам. Ну, просто по хвилинам. І тоді, коли навіть мені не хочеться вставати, я встаю, йду і роблю, і я мало відпочиваю, але в вихідні я намагаюся відпочити, тому що я розумію, якщо я не відпочину, то якраз у той момент, коли я зламаюсь фізично, він не потрібний. Що мене лякає? Я не знаю, що мене. Мені здається, що мене важко вже злякати насправді. Да? Я маю на увазі серед того, з чим ви працюєте. Які випадки найстрашніші? До чого, знаєте, нам треба готуватися? Найстрашніше – дитяче насилля. Так. Це що для мене? Найстрашніше – це коли молоді хлопці 18-19 років залишаються без рук, без ніг, контузії. Коли найстрашніше, коли хоронять цих дітей. Оце страшно. Це страшно, тому що, знаєте, ти приходиш в таку якусь реальність, така переоцінка цінностей у всіх, мені здається, просто у всіх людей зараз
цінності життя виросли наскільки, що все інше стало неважливим. Да, якщо раніше чогось хотілося, йти в якийсь магазин, купувати якесь платтячко або щось мені хотілося, ви знаєте, страшніше те, що нічого зараз не хочеться. Хочеться тільки миру, хочеться спокою, хочеться спати по ночам, а не кидатись кожного разу від цієї сирени. І я хочу побажати нам всім миру. От, знаєте, раніше, коли казали «тост за мир», він був якийсь таким дуже символічним. Ну, зараз, коли кажуть «тост за мир», то, мабуть, у всіх сльози на очах. І я хочу нам всім побажати миру, спокою, мирного неба, щоб менше всього того, що траплялось з нами, трапляється. Будь ласка, почніть піклуватись про себе сьогодні, про своїх близьких. Не треба щось робити на рівні країни. Да, зробіть те, що ви можете сьогодні. Зробіть для себе, для своєї родини, для своєї дитини і для тих, хто поряд. Можливо, це будуть такі маленькі кроки, да, віднести бабусі хліба самотній, яка не може піти в магазин. Цим самим ви вже допоможете всій країні. Світлана Сухомлин сьогодні була в нашій студії. Чудова практична психологиня. Ми знаємо про вашу діяльність, вашу роботу. Дякуємо вам, сили витримки. І щоб ви змогли все це зробити так, щоб потім фізично не втомлювалися і психологічно, так, щоб це можна було зробити якось на якомусь такому рівні, розтягнути все, так? Але щоб нас надовше вистачило. І дякую, що запросили. Тому будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.